Господи, допоможи. Вона єдиний політик в Україні, який сидів у в'язниці за двох різних президентів і ледь не став президентом сам. Людина, яка заборгувала Міністерство оборони Росії 400 мільйонів доларів, але замість вироку в Москві отримала статус головного партнера Кремля. Ви думали, що план консервації – це лише про втікачів генералів СБУ? Ні. Справжня консервація – це коли країну підсаджують на газову голку за ціною дорожчою, ніж для Німеччини. Поки ви радієте дешевому газу в своїх платіжках. Сьогодні ми розберемо, як газова принцеса стала архітектором енергетичної капітуляції України, чому її кадри досі керують економікою, і головне, про що вона мовчала в кабінеті Путіна в ніч на 19 січня 2009 року. Це друга частина нашого великого розслідування. Пристебніться. Підписуйтесь на канал Контури Історії, щоб не пропустити нові випуски. Подивіться на ці кадри. Змінюються прапори, гімни, назви партій і навіть кордони держав. Незмінною залишається лише вона – Юлія Тимошенко. Феномен її непотоплюваності вивчатимуть історики. Але ми подивимось на це крізь призму спецслужб. У 90-х роках вона була правою рукою Павла Лазаренка. Людини, яка першою намагалася монополізувати всю Україну. Коли Лазаренко втік і сів у США, його імперія просто розвалилася. Всіх зачистили, окрім Юлії. Чому? Саме в цей момент відбулася перша велика мутація. Тимошенко зрозуміла, щоб вижити в українській політиці, треба мати або мільярди, або дуже впливових друзів на півночі, які можуть просто в один звичайнісінький момент закрити всі твої кримінальні справи в обмін на одну невелику малесеньку послугу. Задумайтесь, 1996 рік. Поки вся країна стоїть у чергах за хлібом, корпорація ЄСУ під керівництвом Юлії контролює чверть усієї економіки України. Це мільярди доларів. Але є один невеликий нюанс. Весь цей успіх тримався на прямих поставках з Росії. Саме тоді в Кремлі зрозуміли, не обов'язково вводити танки, щоб контролювати Київ. Достатньо мати одну єдину людину, яка тримає руку на газовому крані. Коли Лазаренко втік, Юлія залишилася сам на сам з боргами перед російським Міноборони. 400 мільйонів доларів – це ціна, яку Москва виставила за її свободу. І вона почала її методично відпрацьовувати. Не грошима, а політичними рішеннями, які роками гальмували наш вступ до НАТО та нашу енергетичну незалежність. Мало хто пам'ятає, але у 2004 році в Росії на неї був виписаний ордер на арешт через Інтерпол. Звинувачення підкуп посадовців Міноборони РФ. Здавалося, це просто фінал кар'єри. Але вже буквально за рік, ставши прем'єром після помаранчевої революції, вона їде до Москви. І справа розчиняється просто буквально в повітрі. Що вона пообіцяла натомість? Ми знайшли зв'язки, які буквально шокують. Люди, яких ви бачили в першій частині нашого відео, ті самі консерви, що готували ґрунт для 2022 року, всі вони так чи інакше перетиналися з її структурами. Андрій Портнов, який пізніше перепише правосуддя під Януковича, починав саме як головний юрист Тимошенко. Це якась звичайнісінька випадковість чи, можливо, системне вирощування кадрів для демонтажу української державності. Сьогодні ми не будемо рахувати її сукні чи прикраси, ми порахуємо кубометри і мільярди. Ми розберемо схему, за якою Україна позбавилася власного видобутку і змусила себе купувати російське паливо за ціною геополітичної незалежності. Зараз я покажу вам документи, які доводять, газова угода 2009 року була не помилкою. Це був фінальний етап операції, яка мала зробити Україну економічним банкрутом. Розділ 1. Дніпровська школа КДБ. Щоб зрозуміти, ким насправді є Юлія Тимошенко, ми маємо повернутися в Дніпро з середини 90-х. Це був час, коли держава розвалювалася, а на її руїнах поставали монстри.
Один із таких монстрів – корпорація ЄСУ – Єдині енергетичні системи України. Назва звучить як державна установа, але це була приватна імперія родини Тимошенко, яка буквально всього лиш за кілька років взяла під контроль чверть усієї економіки країни. І як це працювало? Схема була простою, як і все геніальне. ЄСУ отримувала газ від російського «Газпрому», постачала його на українські заводи, а замість грошей забирала готову продукцію – метал, труби, хімію. Цей товар продавали на Захід за валюту, яка осідала на офшорних рахунках. Заводи ж залишалися з боргами, а Україна – без податків. Але тут є головне питання. Чому Кремль і особисто Рем Вяхерєв, тодішній голова «Газпрому», дозволили молодій жінці з Дніпра оперувати мільярдами кубометрів? Відповідь криється в документах, які пізніше спливуть у військовій прокуратурі РФ. Це був не просто бізнес, це було формування першої великої залежності. Саме тоді виник той самий легендарний борг у $400 мільйонів перед Міністерством оборони Росії за будматеріали, які ЄСУ обіцяла поставити, але просто забула. Можливо, випадково, можливо, ні. Ці гроші стали першим коротким повідком, на який ФСБ посадила газову принцесу. Друзі, щоб ми могли буквально і надалі розплутувати такі складні історичні вузли та працювати без жодної цензури, підтримайте «Контури історії». Ставайте спонсорами каналу прямо тут на Ютубі. Кнопочка «Спонсорувати» є внизу під цим відео. Або надсилайте донат за посиланням в описі. Так само тут є актуальні QR-коди, Монобанка, Приват. Ваша підтримка – це наша незалежність. Дякую всім. А ми повертаємося у 2021 рік, коли за Юлією вперше зачинилися двері СІЗО. У 1996 році прем'єром стає Павло Лазаренко. Людина, яку називали господарем України. І Юлія стає його головним фінансовим та політичним тарантом. Уявіть цей рівень. Прем'єр-міністр видає державні гарантії під приватну фірму своєї соратниці. Фактично, держава Україна поручилася своїм майном за борги Тимошенко перед Росією. Але у 97-му Лазаренко програє апаратну війну Кучмі і тікає в США, де згодом сяде у в'язницю. Здавалося, Юлія має піти на дно разом із ним. Але тут відбувається перша неймовірна мутація в стилі плану консервації. Вона не просто виживає, вона перефарбовується. Вчорашня олігархиня раптово стає борцем із корупцією. Вона створює партію «Батьківщина» і заходить у владу вже як віце-прем'єр з питань енергетики. Глядачі часто запитують, як їй це вдалося. А вдалося це завдяки унікальній здатності домовлятися. Вона почала зачищати енергоринок від дрібних гравців, фактично готуючи його для великого переділу, де головним партнером знову мала стати Москва. 2001 рік. Тимошенко вперше потрапляє до СІЗО. Кучма намагається її знищити за справи Лазаренка. Але саме в цей момент Росія вмикає свій інструментарій буквально наповну. Поки в Києві її судять за контрабанду газу, в Москві військова прокуратура РФ відкриває справу про підкуп російських генералів. Це класична операція перехресного запилення. Російські спецслужби працюють за підручником КДБ. Вони створюють компромат такого рівня, який робить людину абсолютно нерукоподатною на Заході, але ідеально слухняною для Сходу. Для західних лідерів вона була сумнівним бізнесменом із кримінальним минулим, але для Кремля вона стала, так би мовити, своєю. Саме тоді, на початку 2000-х, формується її психотип як політика. Вона каже палкі промови про незалежність на Майданах, але чітко знає, що в сейфах ФСБ лежать документи, за якими її можна екстрадувати на Росію в будь-який момент. Цей страх і цей борг – це і є фундамент її подальших рішень. Запам'ятайте цей стан. 2005 рік. Помаранчева революція перемогла.
Юлія Тимошенко – прем'єр-міністр, національний герой, і саме в цей момент Росія раптово припиняє її переслідування. Справи закриваються, ордени відкликаються. Чому ж? Тому що Кремль зрозумів, замість того, щоб тримати її у в'язниці, набагато вигідніше тримати її в кабінеті прем'єра. Наступні кілька років стануть часом підготовки до головного акту всієї цієї п'єси. Зараз я буквально розкажу вам, що насправді сталося в ту фатальну ніч 2009 року, коли без перекладачів і радників Тимошенко підписала вирок українській економіці на наступні 10 років вперед. Розділ 2. Математика капітуляції. Зима 2009 року. Україна та вся Європа опинилися в заручниках. Росія повністю перекрила вентиль, і це був перший такого роду масштабний шантаж у новітній історії. У новинах це називали газовою війною. Але чи була це війна, чи заздалегідь спланована вистава, щоб змусити нас капітулювати? Давайте подивимося на факти, про які зараз воліють не згадувати. До 2009 року Україна мала цілком притомні умови транзиту та ціни на газ. Так, між Нафтогазом і Газпромом стояв корупційний посередник компанія Росукренерго Дмитра Фірташа. Тимошенко запевняла країну, що її головна місія – прибрати цю, так би мовити, прокладку і зробити відносини з Москвою максимально прозорими. Але тут починається буквально найцікавіше. Вона летить до Москви. Президент Ющенко намагається її зупинити, розуміючи, що вона готує пастку. Він відкликає офіційну делегацію, але Юлія Володимирівна ігнорує законну владу. Вона заходить у кабінет до Путіна і залишається з ним буквально сам на сам. Без перекладачів, бо обидва чудово розуміють російську. Без профільних міністрів, без юристів, які могли прочитати дрібний шрифт у контракті. 5 годин за зачиненими дверима. Про що вони говорили? Ми не знаємо, буквально і досі, але результати цієї розмови Україна розхльобує вже 15 років. Тимошенко вийшла до преси з переможною посмішкою. Ми прибрали посередника, сказала вона. Але якою ціною? Вона підписала контракт, де базова ціна на газ була встановлена на рівні $450 за 1000 кубометрів. Для порівняння, того року європейські країни, які знаходяться буквально набагато далі від Росії, купували газ по $250-300 за 1000 кубометрів. Але базова ціна – це лише початок. Слухайте дуже і дуже уважно, бо саме тут криється суть плану консервація. У контракт було закладено принцип «бери або плати» – «take or pay». Це означало, що Україна зобов'язана була викуповувати по 52 мільярди кубів газу кожного року. Навіть якщо нам стільки не потрібно, навіть якщо наша промисловість стоїть, і якщо не викупимо, маємо платити штрафи у розмірі 300% від вартості газу в літній період. Це не контракт, це свідоме банкрутство цілої держави. Ми спеціально проаналізували цифри через цю формулу, так би мовити, Юлії. Україна за 10 років переплатила Росії понад $30 мільярдів. Це сума, якої вистачило на повну модернізацію нашої армії ще до 2014 року. Натомість ці гроші пішли на фінансування російського ВПК, який згодом прийде нас вбивати. Чи могла досвідчена, так би мовити, газова принцеса не розуміти, що вона підписує? Коли ви ставите власне політичне виживання і закриття старих справ у Москві вище за економіку країни, це і є робота класичної консерви. Ви запитаєте, де в цей час була СБУ? Де була розвідка? А тепер згадайте першу частину нашого розслідування. Хто тоді керував силовими структурами? Ті самі люди, які згодом опиняться в Москві. У 2009 році російська агентура в Києві працювала не просто на розвідку, вона керувала процесами. Більше того,
Цей контракт став ідеальним пасом для Януковича. Дивіться, як красиво розіграна партія. Тимошенко підписує буквально непідйомну ціну. Економіка України починає тріщати. Нафтогаз стає хронічним банкрутом. І тут виходить Янукович із рятівним рішенням. Нам потрібна знижка від Росії. А Росія каже: окей, ми дамо знижку $100, але за це ви продовжите перебування нашого Чорноморського флоту в Криму. Так з'явилися Харківські угоди. Бачите цей ланцюжок? Без підпису Тимошенко під газовим контрактом не було приводу для Харківських угод. Без Харківських угод у 2014 році в Криму не було б законної бази для десятків тисяч російських військових, які забезпечили анексію Криму. Це і є системна операція спецслужб РФ. Один пазл чіпляється буквально за інший. І наостанок. Згадайте ту саму прес-конференцію в Ялті. Путін відверто, буквально по-хамськи глузує з тодішнього президента України Ющенка, називаючи його мазуриком, який вкрав літак. І що ми бачимо поруч? Юлія Тимошенко, прем'єр-міністр незалежної держави, стоїть і щиро сміється разом із Путіном. Це був не просто сміх, це був сигнал усім елітам. Я в грі, я домовилася, я своя. Вона вірила, що Путін допоможе їй стати президентом в обмін на цей контракт. Але вона забула головне правило роботи з КДБ. Вони не мають партнерів, вони мають лише інструменти, які вони використовують. Путін використав її, щоб загнати Україну в енергетичне стіло, а потім просто викинув. Як цей сміх перетворився на сльози в Качанівській колонії і чому її звільнення у 2014 році стало початком нової, ще більш небезпечної гри під час захоплення Криму. Розділ 3, 2014 рік, чому вона закликала не стріляти. Пропало все. Нет. Сначала поставьте. У меня не то на суфлере. Юля! Юля! Моя дорога, куди ти їдеш? Скажи мені. Зараз з нею розмовляє телефоном. Ми тебе чекаємо. Багато хто вважає, що історія капітуляції почалася у 2014 році. Але справжня консервація української волі відбулася ще буквально у серпні 2008 року. Під час нападу Росії на Грузію, згадайте, президент Ющенко тоді полетів у Тбілісі, це столиця Грузії, щоб стати живим щитом проти російських танків. А що в цей час робила прем'єр-міністр Тимошенко? Вона не просто мовчала, вона діяла в інтересах агресора. Її уряд і фракція в Раді заблокували постанову, яка б називала Росію агресором. Коли журналісти прямо запитували її про ставлення до війни в Грузії, вона віджартовувалася або просто переводила тему на якісь внутрішні чвари. У коментарях під першою частиною нашого розслідування, до речі, у вас тут буде виведено поклик, за яким ви можете після перегляду цього відео перейти на першу частину, подивитися, ну і співставити, як то кажеться, 1 до 2, і щоб у вас була повна картинка цього циклу. Ви часто пишете про внутрішніх ворогів. Так от, саме тоді стало зрозуміло газовий зашморг, який Москва накинула на Юлію у 2009 році, почали плести ще тоді, у 2008. Вона просто не могла дозволити собі розлютити Путіна. Чому? Бо вже тоді готувалися ті самі таємні домовленості, які згодом знищать нашу енергетику. Для Кремля це була ідеальна перевірка активу на лояльність. Тимошенко її пройшла. Вона показала, що заради збереження свого крісла готова закрити очі на окупацію сусідньої держави. Це була репетиція того, що вона запропонує Україні через буквально 6 років. А тепер перенесемося із вами буквально у найчорніший день початку війни. 28 лютого 2014 року. Крим уже захоплюють зелені чоловічки. Будівлю Верховної Ради автономії вже беруть під контроль спецназ РФ.
У Києві збирається екстрене засідання РНБО. І тут відбувається дивна річ. Юлія Тимошенко, яка лише тиждень як вийшла з в'язниці і не займає жодної державної посади, приходить на це засідання. Більше того, вона стає там ключовим голосом. Стенограма цієї зустрічі, яку оприлюднили лише через 2 роки, це посібник із того, як здати країну без бою. Коли Олександр Турчинов запропонував запровадити воєнний стан і почати хоча б якийсь мінімальний опір, Тимошенко виступила з промовою, яка фактично паралізувала силовиків. Слухайте уважно ці цитати. Ми маємо стати наймиролюбнішою нацією на планеті. Просто маємо поводитися як трава. Вона лякала присутніх тим, що Путін тільки й чекає нашої провокації, щоб дійти до Києва. Її фраза «жоден танк не повинен виїхати з боксу, жоден солдат не повинен вистрілити» стала вироком для нашого гарнізону в Криму. Вона фактично виправдовувала бездіяльність, поки ворог крав нашу землю. Це не був просто страх, це була системна політика людини, яка звикла домовлятися з Кремлем за спиною власного народу. Це і є вся суть плану консервація. У критичний момент вийти і сказати «не стріляйте, інакше буде гірше». І поки ми, так би мовити, не стріляли, Росія зміцнювала свої позиції для удару по нашому Донбасу. Навіть після того, як Крим був анексований, а на Сході вже почалися перші бої, Тимошенко не змінила своєї риторики. Під час своєї президентської кампанії 2014 року вона продовжувала просувати ідею переговорів у широкому форматі. Вона обіцяла повернути Крим, але при цьому категорично виступала проти силового сценарію. Вона намагалася продати виснаженому суспільству ту саму отруту, що й у 2009 році. Я знаю, як домовитися з Путіним. Але народ уже не був тим, що раніше. Майдан змінив українців, а війна зняла свої маски. Люди бачили на інвалідному візку не лідера революції, а вчорашню газову принцесу, яка знову пропонує нам мир в обмін на гідність. Її низький результат на тих виборах був не просто поразкою. Це був вотум недовіри від нації, яка зрозуміла, з Путіним неможливо домовитися, його можна тільки зупинити. Але Юлія Володимирівна не була на це здатна, бо занадто багато ниток пов'язувало її, власне, з Москвою. Але не думайте, що на цьому її роль закінчилася. План консервація працює на десятиліття вперед. Навіть втративши рейтинг, Тимошенко залишила по собі величезну спадщину. Це не лише борги за газ, це люди. У наступному блоці ми розберемо кадрову школу Батьківщини. Ми побачимо, як її вихованці, юристи, економісти та політтехнологи плавно перетекли в команду Януковича, в ОПЗЖ, а деякі досі залишаються при владі, реалізуючи ті самі сценарії під новими брендами. Розділ 4. Кадрова кузня. Куди поділися люди Юлії? Коли ми говоримо про план консервації, ми маємо розуміти, це не лише про газ, це про людей, які пишуть закони та керують судами. І тут ми підходимо до головного, так би мовити, діаманта кадрової колекції Юлії Тимошенко – Андрій Портнов. Сьогодні це ім'я асоціюється з юридичним обслуговуванням режиму Януковича та системною руйнацією українського правосуддя. Але де він вилупився як політик і стратег? Саме Тимошенко привела його у велику політику. У 2005 році він став головним юристом Батьківщини і її правою рукою. Саме Портнов розробляв ті самі схеми юридичного захоплення влади, які пізніше дозволили Януковичу за лічені буквально місяці переписати Конституцію та узурпувати свої повноваження. Це була ідеальна школа, як за допомогою початки, мантії та процедурного гачка зупинити цілу країну. Коли у 2010 році Юлія програла вибори, Портнов не просто пішов. Він здійснив те, що в спецслужбах називають плановою передачею активу.
Він перейшов у адміністрацію президента Януковича разом із усією своєю командою, архівами та вже готовими кейсами. Це не була зрада в класичному розумінні. Це була передача інструментарію від одного куратора до іншого. І що найстрашніше, сотні суддів, призначених за протекцією Союзу Портнова та Тимошенко, досі сидять у своїх кріслах. Вони – це сплячі консерви, які чекають на свій час, щоб знову заблокувати реформи. Але Портнов не єдиний приклад. І якщо ви відкриєте списки партії регіонів або пізніше ОПЗЖ, ви побачите там десятки прізвищ, які почали свій шлях під біло-червоним прапором із серцем. Згадайте Наталію Королевську, майбутню соратницю Медведчука і Бойка. Вона була однією з головних фавориток Юлії, її молодим обличчям і голосом у бізнесі. Чому так взагалі сталося? Чому кадри Тимошенко так легко ставали кадрами Путіна? Все просто. Партія «Батьківщина» будувалася не як ідеологічна сила, а як закрита бізнес-корпорація. Туди підбирали людей певного складу розуму, гнучких, цинічних і лояльних до великих грошей, що мають російське походження. Це було ідеальне середовище для вирощування консерв. Коли ставало зрозуміло, що Юлія втрачає вплив, ці люди просто міняли значки на своїх лацканах, але залишалися вірними системі тіньових домовленостей з Москвою. Багато хто з них пізніше став технічним виконавцем Харківських угод, про які ми говорили в попередньому блоці. Вони просто продовжували справу своєї вчительки, торгували суверенітетом, перекриваючись турботою про просту людину. А тепер найголовніше. Чи закінчилася ця історія сьогодні? На жаль, ні. План консервація працює на десятиліття вперед. Ми буквально бачимо, як колишні кадри Батьківщини або люди, тісно пов'язані з її старими газовими схемами, досі спливають на ключових посадах у державному секторі. Вони можуть роками сидіти в тіні, бути незалежними експертами, радниками чи заступниками в міністерствах. Але як тільки виникає питання про стратегічні ресурси України або контроль над енергетичною системою, ці люди просто одразу активізуються. Вони – це страховка Кремля на випадок, якщо прямі агенти впливу будуть нейтралізовані. У Юлії Володимирівни завжди була дуже специфічна кузня кадрів. Ці люди, які навчилися бути патріотами на екранах телевізорів, але залишалися максимальними прагматиками за зачиненими дверима кабінетів. Ми маємо нарешті усвідомити, кадрова спадщина Тимошенко – це була підготовка до нової Малоросії, де держава є лише інструментом забезпечення кланів, а не фортецею народу. І саме тому нам так важко сьогодні вичищати цю систему. Бо ці консерви закладені на таку глибину, що ми інколи навіть не підозрюємо про їхнє справжнє походження. Розділ останній – висновки, чому це важливо знати буквально саме зараз. Який головний висновок ми маємо зробити з цієї багаторічної політичної драми? Феномен Юлії Тимошенко – це не просто історія однієї амбітної жінки чи окремої партії. Це наочний посібник того, як працює російська система залежного лідерства. Російські спецслужби ніколи не ставлять на ідеологію, вони ставлять на людські слабкості, компромат і фінансові борги. У випадку Юлії Володимирівни той самий газовий гачок із 90-х став її політичним вироком на десятиліття вперед. Ми маємо усвідомити, коли політик винен Кремлю сотні мільйонів доларів або власну свободу, він більше не належить ніколи собі. Він не може бути лідером вільного народу, бо кожне його доленосне рішення від ціни на газ у 2009-му до закликів не стріляти у 2014 році продиктоване страхом перед папками, що лежать у сейфах на Луб'янці. Це і є суть плану консервація – виростити лідера, який виглядає як патріот, говорить як патріот, але в критичний для нації момент діє як ліквідатор власної держави.
Сьогодні, коли ми платимо буквально найвищу ціну за свою незалежність кров'ю на фронті, ми маємо чітко бачити ці, так би мовити, причинно-наслідкові зв'язки. Без того самого кабального контракту 2009 року не було б хронічного економічного знекровлення України. Без харківських угод, підготовлених цією кризою, не було б легальної бази для російського флоту в Криму. Без кадрів, вихованих у цій школі тіньових договорняків, ворогу було б в рази буквально складніше знайти колаборантів у 2022 році. Історія газової принцеси вчить нас головному уроку. У відносинах з агресором не буває просто бізнесу. Кожен кубометр нібито дешевого російського газу зрештою оплачується життями наших солдатів. Коли ви сьогодні чуєте нових політиків, які знову пропонують просто перестати стріляти або знайти компроміс десь посередині, згадайте історію Юлії. Це ті самі методи, та сама риторика і швидше за все ті самі куратори, бо методичка то ж та сама. План консервації нікуди не зник і не зупинився. Він просто шукає нові обличчя, які зможуть продати нам капітуляцію в новій красивій обгорці. Якщо цей випуск допоміг вам краще зрозуміти, як працює план консервації, найкраща подяка – це ваша підписка та спонсорство. Спонсори нашого каналу отримують доступ до закритих обговорень та можливість першими дізнаватися теми наступних розслідувань. Також усі реквізити для донатів є зараз у вас на екрані, є в описі даного відео та в закріпленому коментарі. Це може бути донат на Монобанку, Приват. Немає малих донатів, вам величезна всім вдячність за це, бо ваша підтримка – це паливо для нашого каналу. Ну а тепер час зазирнути у майбутнє. Наступна серія буде про людину, на яку ви дуже і дуже чекали. Ми детально розібрали, як працювала газова принцеса, але план консервації – це набагато складніша і багатошарова операція, ніж здається просто на перший погляд. У наступній частині нашого великого розслідування ми перейдемо до постаті, яка досі викликає найпалкіші суперечки в суспільстві. Ми поговоримо про людину, яка зуміла очолити країну у найважчий час, але водночас залишила після себе шлейф домовленостей, які досі викликають дуже гострі питання у контррозвідки. Петро Порошенко. Його шлях від засновника партії регіонів до головного патріота країни. Де закінчується державна стратегія і де починається бізнес на крові. Про це у третій частині нашого циклу. Підписуйтесь на контури історії, щоб не пропустити правду. Пам'ятайте минуле, щоб не дати себе ошукати в майбутнє. Бережіть себе, побачимося в наступному відео. Слава Україні! Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски.